На каналі YouTube неймовірний резонанс викликав трюк із відриванням пальця від австралійського фокусника Вінсента Пуо. А все через те, що мало хто вірить у правдивість останнього кадру, звинувачуючи у всьому монтаж. Такі маленькі, а вже вміють захищати свою територію. Цуценята такси, побачивши чоловіка, відчайдушно кинулися усією зграєю його проганяти. Та ще й вирішили провчити незнайомця, відібравши взуття. Нехай дебосим, щоб знав. Лайфхак для молодих татусів. Дружина попросила зробити зачіску дитині, але ви не можете зібрати все волосся докупи? Тоді ось вам спосіб, як швидко та безболісно для маляти зробити їй хвостик. Кожна матуся позаздрить такій вправності. Новий кулінарний тренд «Локшина єдинорога» створив неймовірний бум у мережі. Ні, зроблена вона не з цієї тварини. Це звичайна локшина, відварена разом із червоною капустою, тому виходить такий колір. А далі можна експериментувати, все залежить від вашої фантазії. Локшина, звісно, смачна, та не забувайте, що вже весна і треба слідкувати за формами, бо може трапитись така прикрість, як і з цією білкою. І одразу згадується Вінні-Пух, а все по тому, що хтось дуже багато їсть. Ні, я просто дихаю. Тому не варто доводити себе до таких мук.